Спроба показати гарну картинку на тлі справжніх жахіть у Криму. Так Ільмі Умеров назвав організоване окупантами у Бахчисараї свято весни Хидерлез. На своїй сторінці у Фейсбук заступник голови Меджлісу написав, що на так зване святкування зігнали усіх підконтрольних окупантам людей – близько 2000. Окупаційна влада намагається показати гарну картинку замість жахів, які відбуваються в реальному житті. Десятки тисяч тих, хто виїхав з Криму, тисячі тих, хто зазнали обшуків, арештів, затримань, викрадень, тортур і вбивств, сотні адміністративних і кримінальних справ, десятки засуджених і тих, хто очікують на вирок, знищення ЗМІ і знищення пам'яток культурної спадщини. Тим часом окупанти в Криму і далі не стизаються брехати. Підконтрольні Кремлю ЗМІ розтрубили, що на святі Хидерлез у Бахчисараї було 55 тисяч людей. Та навіть з відео, знятого квадрокоптером, видно, це неправда. Важко уявити, що на ось такому клаптиковій землі міг би, приміром, розміститися трохи неповний Олімпійський стадіон Києва, який розрахований на 70 тисяч глядачів. Із обранням місця псевдосвяткувань російські окупанти також вчинили дуже цинічно. Хидерлез влаштували у Бахчисараї на тій вулиці, де живуть батьки безвісти зниклого члена виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова. Масовку окупанти зігнали, аби показати цивілізованому світу, що вони нібито підтримують і шанують традиції корінного народу анексованого півострову. Однак і тут не обійшлося без конфузів. Підконтрольний Кремлю очільник Криму Сергій Аксьонов вкотре продемонстрував, що зовсім не знає і не шанує традиції корінного народу півострова.